Я здебільшого є споживачем. Ні, ти просто людина. Не дуже популярної музики, да? Тобто популярної в сенсі відомої. От. І у нас от, там та сама електронна сцена дуже крута, і там black metal сцена дуже я крута. Якраз хотів, от, ти мені подобається. Та, запрошував цей солістку з Go-Way, Сашу Чемерова запрошував на програму, то ще можна би було видірнути когось от з того глибшого прошарку. Той. Я якраз майже домовився вже з Nocturnal Mort, там є такі відомі, ну, от, я думаю, що на яких це... якраз стартанули Джинджер до цього. От, потім я хотів оце 1914, це 1914, не знаю, як правильно там вони себе позиціонують. І Мотанка, знову ж таки, була в планах у мене. І я б з ними поговорив. Ну, так, от, я от. Хотів би. Я розумію, що це все одно нишево, угу. Але от я якраз розумію, що для того, щоб... ну, для того, щоб покривати якомога більшу територію сенсів, та, ну, не завжди потрібно гнатися за переглядами. Перегляди завжди можна надолужити за рахунок актуальних в моменті персон. І це не найкращі розмови, але вони, блін, просто все там. От ти поговорив з людиною, все там, полетіло там мільйон.